Вітаю в ефірі суботній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Зірвана сесія, неприйняті рішення. Вшанувати пам'ятник героям. Розвалюється на очах будинок без ремонту. Літній відпочинок, корисне дозвілля. Камери відеоспостереження, слідкувати за порушниками. Останній дзвінок, прощання зі школою. За минулу добу бойовики 53 рази відкривали вогонь по позиціях українських сил. В результаті двоє військовослужбовців загинули. Ще п'ятеро отримали поранення. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Відзначається, що на деяких напрямках ситуація загострилася. Також терористи почали частіше використовувати заборонені артилерійські системи. В Мар'їнці снаряди бойовиків влучили по житловому кварталу. Двоє мирних жителів були поранені. Вшанувати героїв. У Сваляві вже давно говорять про зведення пам'ятника учасникам бойових дій на Сході та Героям Небесної Сотні. Місцева влада наче й місце для нього виділила, однак ескіз пам'ятника поки не погодила художня рада. Тему продовжить Яна Шершу. Війна на Сході триває не перший рік. Постійні повідомлення із зони АТО про обстріли, поранення та смерть наших воїнів потрохи перетворюються на статистику. А тому учасники АТО переконані, необхідно зводити пам'ятники людям, які захищали та захищають нашу батьківщину, як постійне нагадування про цей страшний час і про подвиги простих людей. Вони часто ціною власного життя відстоювали справедливість та незалежність нашої землі. Ми вирішили поставити пам'ятник борцям за волю України, як говориться, учасникам АТО і Небесній Сотні. Ось, на даному етапі у нас є якийсь проєкт, художник, який погодився це зробити в бумазі. І є людина, яка буде робити вже непосередньо сам пам'ятник. Постамент мав би виглядати так. Посередині стелла з написом. Головна його ідея – подяка борцям за волю України. З обох боків цієї стели якраз ті самі борці – герої Небесної Сотні та учасник бойових дій на Сході. Хотіли просто, щоб було зрозуміло як і одним, так і другим, що не лише частувати лише тих же самих воїнів чи ветеранів, які є, а ті люди, з яких все в принципі, почалося з Небесної Сотні. Свалявська спілка УБД на Сході почала збір коштів і необхідну суму, принаймні, щоб закупити необхідні матеріали та розпочати будівельні роботи. Знайшли. Але пам'ятник ще мала затвердити обласна художня рада. І декілька тижнів тому відповідь прийшла. Місце розташування пам'ятника погодили, а от сам пам'ятник їм не сподобався. Виходить так, що фактично має робити їхній якоби архітектор. Ще сказали, що може, в принципі, дешево, тому що є, послухаємо, такий варіант, що в Ужгороді зараз теж хочуть встановлювати, і те, що хочуть вони встановити, може досягати суми до 3 мільйонів. А наш всього-навсього якихось наших нічинських 250 тисяч, які фактично збираємо своїми силами з народом, з якимись підприємцями. Тож, чи вдасться учасникам бойових дій спорудити пам'ятник, як планувалося до Дня захисника вітчизни, невідомо. Але аж ніяк не хотілося б, щоб воїни у мирному житті продовжували боротьбу тепер уже з бюрократією та нерозумінням чиновників. Кабінет міністрів України виділив із державного бюджету місцевим бюджетам Закарпатської області перший транш субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій. Це так звані депутатські гроші, тобто кошти, виділені яких народні депутати України від Закарпаття, на жаль, не всі домоглися на свої округи, наголошує Геннадій Москаль. Загалом область отримає від першого траншу близько 20 мільйонів гривень на Ужгородщину і Перечинщину завдяки депутату Роберту Горвату, Рахівщину та Тячівщину завдяки депутату Василю Петьовці, Свалявщину, Мукачівщину та Воловеччину завдяки депутату Михайлу Ланьо, а також Хущину завдяки депутату Валерію Лунченку. На Закарпатті діють вже 5 територіальних об'єднаних громад. Перечинська та Іршавська ОТГ утворились зовсім нещодавно. 30 квітня пройшли вибори депутатів та голів новостворених об'єднань. Голова Іршавської територіальної об'єднаної громади Степан Бобик у програмі «Громадський контроль» розповів, як тривав процес об'єднання. Далі пряма мова. Зараз, дійсно, хто має бажання, повірте мені, той об'єднується. Ніхто не мішає. Ніхто зараз не мішає. Да, є певні там непогодження і так далі. Я ніколи цього не говорив, бо я, наприклад, в області, коли ми створювалися, я дав 3 бумаги. Я послав 3 листки, і мені дали і погодження, і одно, і в ЦВК, і друге. Я хочу, якщо можна, скористатися можливістю, подякувати працівникам апарату облдержадміністрації і Надію Надійовичу за те, що, по крайній мірі, по Іршаві пройшло все абсолютно нормально. І нікому мені не мішав. Ти на об'єднання, очевидно, треба, тому що
Я повторюся, це перспектива, це майбутнє. Тобто сьогодні ти програєш однозначно і можеш півроку, рік теж бути, ну, якби не в дуже приємному становищі, але перспектива однозначна. Тому що це і податки, це і відповідно функції повноваження міста обласного підпорядкування і таке інше. Хуські районні депутати вкотре зривають сесійне засідання, а відтак не приймають зміни до бюджету на рік поточний. Нагадаю, перша у цьому році сесія Хуської районної ради відбулася лише наприкінці березня, де це питання тоді провалили. Друга спроба прийняти бюджетні рішення була на початку квітня, однак і тут думки обранців розділилися щодо того, куди першочергово спрямувати кошти. Тож, яким був третій раунд сьомої сесії Хуської райради, розкаже Вікторія Василенець. На третє засідання сьомої сесії Хустської районної ради сьомого скликання зареєструвалося 28 депутатів із 36. Стартувало воно традиційно із депутатських запитів та звернень. Серед них порушена і одвічна проблема доріг, зокрема їх незадовільний стан і прохання до влади прийняти нарешті міри. Далі головуючий ознайомив обранців із порядком денним, за основу якого вони й проголосували. Після озвучили ще одне питання, яке у переліку розгляду не було. Мова про Хустський сателітний центр гемодіалізу. У зв'язку з тим, що цей гемодіаліз є філіалом обласної клінічної лікарні імені Новака, апарат районної ради звернувся до обласної клінічної лікарні. 31 травня ми отримали клопотання щодо передачі цієї площі комунального майна їм в оренду. Бурну реакцію окремих депутатів спричинило те, що дане питання попередньо не розглядалося. На комісії, тільки комісія з питань бюджету зібралася і то не погодила ці питання, як ми можемо їх розглядати на сесії? Олександр Михайлович, ви підготуйте сесію так, як то мусить, як ми договарювалися вже неодноразово цього року, ви за півроку не спромоглися провести одну сесію, підготовлену, узгоджену з депутатами. У мене все. Як опісля пояснив голова ради, питання гемодіалізу можна вирішити в робочому порядку. Є клопотання клініки імені Новака, і ми плануємо його туди в робочому порядку перевести і подати їм на баланс. Але є неузгодженість або оперативне управління, або в оренду. Це питання узгодиться, і ну, я думаю, не є з цим проблем абсолютно ніяк. У цілому, слуги народу так і не затвердили порядок денний. Відтак, від окремих з них поступили і пропозиції. Але я би просив повернутися ще раз до голосування в цілому і не зривати сесію, бо все-таки є питання, які треба вирішувати. По яких ми згодні, ми голосуємо. По яких ми не згодні, буде така ситуація, як є на табло. В чому проблема? Нагальні всі питання. Але я думаю, що якщо не братися, не виділяти з того нічого, то просто, можливо, районна рада швидше організує друге засідання цієї сесії. Або розглянути всі питання. Тому що, допустимо, у цих коштах є кошти, які в серпні місяці минулого року були проголосовані на дороги, вони до сих пор не освоєні. Це результативність роботи керівництва району. Дискутували обранці ще довго, передусім про те, куди направити кошти першочергово. На думку одних, потреби освіти нагальніші, на думку інших, усі потреби району слід враховувати і вирішувати. Проте спільної думки так і не дійшли. Виникло непорозуміння. Після вчора, коли було проведення депутатської комісії і президії, зачитавши внесення змін до бюджету Івана Юрійовича, зауважень не було подано питань. Як не було? Ну, були зауваження стосовно питання доріг, але конструктиву не лічили в того, що з якої статті зняти кошти і спрямувати на дорогу. До слова, обидві пропозиції, озвучені на сесії, не знайшли підтримки у більшості депутатів. 16 проти, 2 проти, 1 голосувало, 9, ще 9. Є єдине таке яблуко роздору, у нас це бюджет, який ми не розподілили вже другий місяць, не можемо розподілити. Проблема в тому, що ми подали наші пропозиції, які були узгоджені головами фракцій у районну державну адміністрацію, натомість отримали проєкт рішення, де фактично ну, не було учитано пропозиції голів фракцій. Ну і депутати не дійшли консенсусу і будемо знову сідати, знову домовлятися, радитися, доки не знайдемо якусь спільну думку. Сесійне засідання закрили, наступне попередньо призначили на 9 червня за тиждень.
Майже півстоліття без ремонту. У Мукачеві мешканці одного з будинків на вулиці Окружній руками не припиняють бідкатись. Дах у будинку тече вже не перший рік, а фасад багатоповерхівки обсипається. Куди лише не звертались люди, реакції – нуль, розбирався в ситуації Євгеній Пасічник. Будинок номер 24 на вулиці Окружній. Його фасад повільно руйнується. Більшість людей, які проживають тут – пенсіонери. Кажуть, просити допомоги від влади вже втомилися. Оббивання порогів були марними. Пан Сергій проживає у будинку майже півстоліття. До слова, журналісти і нашого телеканалу, і центральних ЗМІ розповідали історію чоловіка вже давно. З боку чиновників реакції ніякої. Чому сюди делегації не везли? Сюди привезіть. Найвидять, як ми живемо. Проблем із будинком чимало. У квартирі пліснява, штукатурка відпадає, а під час опадів вода тече прямо зі стелі. Та це ще не всі проблеми, які турбують пана Сергія. Його квартира руйнується не тільки зсередини, але й з зовнішньої сторони. Ще чимало проблем і у самому під'їзді. За словами чоловіка, місцевій владі має бути дуже соромно за те, що мешканці міста живуть у таких умовах. В фестивалі вина Богдача того не виконують. По парку Победи, то в центрі. Також чоловік нарікає, що під час дощів неможливо ходити біля будинку. А це й не дивно, адже водостічні труби пошкоджені. Подекуди вони не під'єднані суцільно, а там, де вони і працюють, вода стікає прямо під будинок, а не в зливову каналізацію. Дощ упаде, не можеш пройти пішником. Ну нащо таке робити? Зробіть раз і на 10, 15, 20 років. Зробили, а так води отак от. Неправильно зроблено. Чиновники вкотре перекладають проблему цього будинку один на одного. Годують мешканців обіцянками та кажуть – нема грошей. Люди вкотре благають очільників міста звернути увагу на їх проблему. Вважають, що першочергово вони мають вирішувати не питання організації фестивалів та розваг, а робити все можливе, щоб давно обіцяне пересічним громадянам стало реальністю. Ремонтують тротуари. В Ужгороді облаштовують пішохідні доріжки. Наразі передбачена реконструкція тільки тротуару, прилеглого до площі Поштової, загальною протяжністю близько 200 метрів. Скільки коштів на це виділили з міського бюджету – дивіться далі. Капітальний ремонт прилеглого до площі Поштової тротуару в центрі Ужгорода розпочався декілька днів тому та відбувається в рамках програми благоустрою міста на 2015-2017 роки. Наразі ремонтники демонтують стару фембруківку. На даний момент проводяться роботи з капітального ремонту тротуарів площі Поштовій в межах від будівлі СБУ до Жупанацької 1, якщо можна так сказати, до банку. Передбачено заміна мощення, мається на увазі стару фембруківку, буде замінено на нову кам'яну бруківку. Стару фембруківку, як розповідають в Ужгородській міськраді, вивезуть на зберігання до комунального підприємства «КШЕП». В майбутньому вона повинна стати в пригоді під час ремонтів інших тротуарів міста. Також буде демонтовано старі та встановлено нові каналізаційні люки. Тендерні процедури пройшли згідно чинного законодавства, а саме в системі публічних закупівель «Прозоро», в яких перемогу здобуло товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна компанія «Капітальна», зареєстрована в місті Мукачеві. Згідно з укладеним договором, ремонтні роботи обійшлись міському бюджету в 1 573 000 гривень. У ці кошти не входить вартість проектно-кошторисної документації. Вони будуть використані підрядником для повного облаштування тротуару. В майбутньому реконструкції підлягає і сама площа Поштова, проектно-кошторисна документація якої наразі проходить експертизу. Податкова міліція Закарпаття розкрила схему ухилення від сплати майже 4,5 мільйонів гривень податків. Встановлено, що посадові особи однієї з компаній, зареєстрованої в Ужгороді, яка займається неспеціалізованою оптовою торгівлею, здійснюючи в період 2016-2017 років фінансово-господарську діяльність, умисно ухилилися від сплати податків. Вони не відобразили в бухгалтерському та податковому обліках підприємства фактичні об'єкти оподаткування від реалізації імпортованих та придбаних на території України товарів побутової хімії. В результаті великі суми не надійшли до бюджету. Виявлені під час обшуку фінансово-господарські та інші документи вилучені та знаходяться в слідчих Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області. Побутові миючі засоби в загальній кількості майже 74 тонни орієнтовною вартістю 1 300 000 гривень також вилучені.
У ямі під кордоном з Угорщиною виявили 1500 пачок цигарок. Приховану викопану яму знайшли прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону. Яма була розміщена за 200 метрів від кордону та замаскована гіллям. У сховищі знаходились три пакунки цигарок, які контрабандисти планували незаконно переправити до сусідньої Угорщини. Прикордонники доправили виявлений тютюн до підрозділу. На Великоберезнянщині гасили автобус, що спалахнув на об'їзді жителя села Забрідь. На місце події оперативно прибули вогнеборці. Палаючий транспортний засіб знаходився на відстані не більше метра від житлового будинку господарів об'їздя. Вже за кілька годин пожежу локалізували. Через запізніле повідомлення вогонь встиг знищити більшу частину автобуса, але вдалося врятувати житловий будинок та майстерню. Остаточна причина пожежі встановлюється, серед ймовірних розглядається недотримання правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт, повідомляють ОДСНС України в Закарпатській області. Військові, переселенці, діти загиблих воїнів АТО, чорнобильці. Усім їм допомагає благодійний центр «Віфанія». Вже багато років поспіль волонтери піклуються про тих, хто втратив зір. Як дбають про таких людей благодійники, більше у сюжеті Анни Товт. Благодійний центр «Віфанія» вже багато років поспіль допомагає людям з вадами зору. Сам центр діє вже 17 років. Ми прийняли, є такий трошки як коридорчик, ми прийняли сліпих людей з усієї України і стараємось їм показати добро, показати сімейні відносини. Реабілітацію в благодійному центрі проходять люди з вадами зору з усієї України, в тому числі з гарячих точок. Тих, хто втратив зір, тут навчають орієнтуватися в просторі та проводять для них спеціальні заняття. Здесь ми вже второй раз, іменно як преподаватели в служении незрячим для наших реабілітантів. Дуже гарні умови, дуже. І для незрячих це дуже зручно. Вони тут навчаються ходити з тростинами. І тут, ну, і те, що в самому приміщенні дуже зручно їм ходити, але таке, що, ну, може, сходинки там доставляють, да, якусь таку небезпеку, але це все для них, як такі, знаєте, перепони, які допомагають зростати. Прошлого заїзду у одної реабілітанки були, вона при школі проходила курси, а здесь теж вона отримала додаткову інформацію, ну, вона немножко працює. Люди интересуются, вот из вот этого заезда несколько человек собираются, уже планируют, они планировали это до центра поступать вот именно на массажистов. Три тижні перебувають люди, які втратили зір у благодійному центрі. Потім група, яка пройшла реабілітацію, їде. На зміну приходять інші. Тут люди з вадами зору отримують не тільки безкоштовне проживання та харчування, а ще мають змогу і чудово відпочити. Якщо це наш державний центр, який є в Києві, то він, ну, досить недосконалий. І хто був там і приїхав сюди, то люди дуже велику різницю бачать. І навчання у комп'ютерах, і у смартфонах, і також і масажні курси тут викладаються вже так повною мірою. А ще, кажуть працівники благодійного центру, багато людей саме тут і знаходять свої половинки. За роки, відколи центр приймає незрячих, долі поєднали вже більше 20 пар. Літо – найкращий час для відпочинку. Кожен намагається провести його по-особливому. У таборі Summer English Camp діти мають можливість активно проводити дозвілля, збагатитися духовно, а також вдосконалити свої знання з англійської мови. Більше про це у сюжеті Євгенія Пасічника. Літо – найкращий час для відпочинку. Кожен намагається провести цей час по-особливому. Саме так відпочивають діти, що завітали в табір Summer English Camp. Тут діти мають можливість активно проводити дозвілля, граючи в ігри на відкритому повітрі. Цей табір не тільки для розваг, а й щоб духовно збагатитись. Адже створений він за ініціативою священнослужителя. Тут проводять щоденну літургію англійською мовою, а також вивчають її та вдосконалюють. Більшість часу, вільного часу ми маємо заняття, ми маємо бесіди, духовні бесіди, де діти можуть висловлювати свою думку, де вони можуть висловлювати своє бачення щодо Святого Письма, щодо заповідей Господніх, щодо інших питань, які їх турбують, де ми граємося, де ми бавимося в різні ігри, які
які допомагають їм проводити цей вільний час і проводити в дусі християнському і без образ, і без гніву, без інших таких, можливо, де ми можемо їх відтягнути від планшету і від смартфона. Уроки в дітей проходять у ігровій формі і не тільки. Під час занять в основному працюють за чотирма напрямками, а саме читання, граматика, вимова та фонетика. Щоб діти засвоїли матеріал якнайшвидше, навчати їх приїхали гості з-за кордону, які спілкуються англійською щодня. Діти дуже хочуть, нас так гарно привітали і просять, щоб ми на другий рік приїхали також. Я зауважила, що від того року до того року вони вимовляють багато частіше і акуратно. Я виберу пісні, котрі мають деякий сенс і трошки є теології у пісні. Тут діти згуртовані, активні та дружні. Кажуть, як тільки довідались про табір, одразу зраділи. Я знаходжуся в цьому лагері вже другий рік подряд. Це дуже хороший лагер і мені в ньому дуже подобається, тому що ти хватаєш дуже багато опиту з англійської мови. Батьки тільки були ініціаторами цієї поїздки, цього лагеря. Вони саме більше хотіли, щоб я був тут, щоб я учився і знав добре англійську. Атмосфера тут хороша, знаходяться тут добрі діти, хороші, якби тут сьогодні у нас було 4 уроки. Вчатися тут дуже якби добре, і тут більше якби дізнаємося за американців, за їхні традиції. Ми там інколи знаємо обговорювати на уроках їхні традиції. Мета такого табору – донести дітям цінність і важливість виховання у характері хороших якостей. Для кожного з батьків головне, щоб їхні діти були радісні та щасливі. І саме такими тут їх вчать бути. Цей табір був зорганізований сестрами-васильянками, які є в Америці. Вони провадять цю місію, що вони збирають волонтерів по цілому світу, щоб могти дати нашим дітям, нашій молоді, дійсно отримати якісні знання. Всі діти відпочинком задоволені. Табір покидати не хочуть, сподіваються на нову зустріч вже наступного року. Міграційна служба оформила понад 1 мільйон біопаспортів у 2017 році, про це повідомляють у прес-службі. З початку року оформлено 1 185 425 біометричних паспортів для виїзду за кордон. Також зазначається, що з початку року, станом на 1 червня, міграційна служба оформила громадянам України 341 220 карт посвідчення особи ID-карток. Відеоспостереження – чи не найдієвіший спосіб боротьби з порушниками? На Міжгірщині лісівники за допомогою камери вирішили вести нагляд за територіями. Зокрема, відстежувати порушників, що викидають сміття в лісі, та штрафувати несвідомих громадян. Деталі у наступному сюжеті. Одне з найпопулярніших туристичних місць на Закарпатті – водоспад Шепіт – часто потерпає від людської недбалості, а конкретно від сміття. З метою зменшення подібних негативних явищ на території об'єкту встановили відеофіксатори. Відпочинок на природі для деяких наших краян та гостей Закарпаття подеколи перетворюється на головний біль для лісівників, адже саме на них лягає тягар прибирання, купляшок та іншого непотребу, які недобросовісні відпочивальники залишають просто в лісі. Роз'яснювальна робота не допомагала, а тому лісничі вжили радикальних заходів, встановили камери відеоспостереження. Хочемо запобігти, це одне з основних, з перших питань, це питання сміття. Я думаю, що просто якщо буде десь показаний кадр, що хтось приїхав відпочивати і смітить після себе, він більше і буде когось попереджати і сам більше такого робити не буде. Тепер особи громадян, забруднювачів довкілля встановити легко, адже камери дають змогу розпізнати людину навіть на відстані 20-30 метрів. Окрім того, без проблем ідентифікують вони і номерні знаки на автомобілях. Цікаво, що місця їхнього встановлення не повідомляють. Тепер ви її не бачите через те, що ми їх не показуємо нікому. Працює в відкритому режимі тільки одна камера при вході на контрольно-пропускному пункті. Багато відеоловушок, які є в самому лісі. Ну, інколи навіть працівники лісгоспу можуть не знати, де вони є.
Звичайно, камери встановили не лише для запобігання забрудненню довкілля. Також з їхньою допомогою можна фіксувати інші порушення. Наприклад, акти вандалізму, пошкодження створених місць для відпочинку та контролювати рубки в лісі. Проте поки що жодного зловмисника не затримали, але і порушень не було зафіксовано. І це вже результат. На Рахівщині шукали заблукалого туриста. Вранці п'ятниці рятувальники отримали інформацію про заблукалого у районі села Кваси. Туриста з Польщі і вирушили на пошуки. Члени туристичної групи, до якої входив зниклий, розповіли рятувальникам його орієнтовне місце знаходження. Знайшли поляка біля гори Петрос. Медичної допомоги він не потребував. Останній дзвоник пролунав для мукачівських школярів. Випускники зі сльозами на очах прощалися з рідними закладами. Педагоги вітали учнів, які вже стали для них майже рідними. На урочистій лінійці побували і мої колеги. Хтось чекав на цей день з нетерпінням, а хтось зі слізьми на очах іде в доросле життя. Із напутніми словами до 11-класників звернувся директор загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Духновича номер 20. Нехай ваші успіхи у майбутньому стануть нам, учителям, винагородою за благородний труд і терпіння. Вирушаючи у далеку і незвідану дорогу, візьміть із собою благословення батьків і вчителів. Вічні, як рідна земля, напутні слова, які додадуть вам віри у завтрашній день. Останній дзвінок – це свято не лише для 11-класників. Сьогодні увагу приділили усім учням і вчителям, які за весь навчальний рік принесли багато призових місць з місцевих, обласних та всеукраїнських олімпіад. Нагородили їх грамотами, дипломами та грошовими преміями. Після того перейшли до розважальних виступів. Учні молодших класів подарували випускникам вірші та пісні у власному виконанні. Також вражали запальними танцями. Чудова пісня у виконанні учениці школи Анастасії Балох зворушила усіх присутніх. Хто ти, що не що шукає, звідки і куди пливе? І за чим тут ти шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Ну і, звичайно, слово надали винуватцям сьогоднішнього свята, які мовою танцю попрощалися зі школою. Традиційно на завершення випустили у небо різнокольорові кульки. Ну і, звісно, пролунав останній дзвінок. Я дуже вдячна школі за те, що вона випустила нас, таких прекрасних випускників. Дала нам все, що змогла, щоб поруч були завжди вчителя, які нас підтримували. Навіть коли ми падали духом, вони нам говорили, що ми можемо, що ми зможемо, і вони підтримували нас. Давали нам надію, і те, що тепер ми такими є, це їхня заслуга, і ми їм дуже вдячні. Дякую школі за те, чого вона мене навчила, за багато спогадів, за багато нових друзів. За виховання дітей подяку школі висловили батьки учнів. Щира подяка всім дирекції, адміністрації школи, класному керівнику за виховання, за ту турботу і ласку, яку віддали на протязі 11 років. Тож останній дзвоник для випускників вже пролунав і настає час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання та випускних вечорів. У Хустці проходить 11-й міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». Стартував він 1 червня і триватиме до 4-го включно. Участь у фесті беруть майже сотні учасників з різних країн. Конкурсантів оцінює компетентне журі на чолі з народним артистом України, композитором та професором з Києва Олександром Злотником. Докладніше про музичну подію дивіться далі. Розпочався фест із концерту. На одній сцені зібрались потужні голоси України та зарубіжжя, що вже традиційно. Взагалі, «Веселка над Тисою» має цікаву історію. У 80-х роках минулого століття він відбувався як обласний, фольклорний, спочатку районний. Колективи збиралися, бубнали собі файно. Але потім він взагалі 20 років не проводився. І коли я у Михайла Поплавського відучився на режисуру, тодішній начальник відділу культури Репіна Юлія Іванівна
запропонувала таку ідею, щоб його відновити. Мета фесту – популяризація і розвиток естрадного та народного вокального мистецтва, виявлення таланту та підтримка юних дарувань. Також збагачення культурних надбань і традицій. По рахунку фестиваль – це вже 11-й. Минулого року ми пропускали в зв'язку з різними технічними, фінансовими проблемами. Але, слава Богу, цього року над хустом засяяла веселка. І знову хуст зібрав багато учасників із різних областей України, зокрема, із-за кордону, із Румунії, Молдови, Грузії. Щодо України, то цього року найактивнішою виявилась її західна частина. Загальна кількість учасників складає майже сотню співаків. Це як окремі солісти, колективи, так і дуети та ансамблі. До слова, впродовж першого конкурсного дня півфіналу виступили всі конкурсанти з різних вікових груп. Найрідніші батьки, я дякую Богу за маму. Конкурсантів оцінює компетентне журі. Досить сильні учасники. Репертуар також гарний у дітей. Журі в нас поважне, міжнародне. Так що я маю надію, що цей фестиваль дасть гарних лауреатів. Критерій багато. Дитина має вміти поводити себе на сцені, має слідкувати за собою, звичайно, чисто співати. І головне, мабуть, що донести ту основну думку пісні, яку вони співають. Стосовно категорій, то це передусім вікові. Наймолодшим учасникам 7 років, найстаршим більше 17. Звісно, хвилювались всі, бо бажання стати найкращим таки відчувалось. До прикладу, Артуру зі Львівщини всього 9. Першого конкурсного дня він першим вийшов на сцену і заспівав. Далі розповів, що його вподобання – рок, і він мріє стати співаком. Думаю, краще треба відвідати такі фестивалі, щоб розвиватися і ставати співаком. Для мене це означає це розвиток, по-перше, а по-друге, це можна познайомитись, друзі завести. Мені це розвиток, бажання, що я вмію, і дуже багато емоцій. Наступного дня відбувся фінал фестивалю. Журі належало прослухати з півсотні пісень кращих, відібраних за результатами першого конкурсного дня. Щодо проведення подібних заходів, то вони потрібні, бо мають велике значення для всіх, без винятку конкурсантів. Це визнають і народні артисти України. Діти відчувають, що вони потрібні, що їх оцінюють, що те, що вони роблять, вони можуть показати, вони можуть позмагатися, побачити, спорівняти себе з іншими. Про переможців повинна знати вся країна своїх героїв, їх має знати і за кордоном. І ми вирішили, що це буде подарунок у $1000 для зйомок кліпу власного, котрий обов'язково, я думаю, місяць-два, і він буде у прокаті, що люди переконаються, що у нас класний фестиваль, що тут все почесно. Тож переможець веселки на Тису і володар гран-прі матиме можливість відзняти власний кліп, а лауреати перших трьох премій отримують путівки до Міжнародного дитячого центру «Артек», що в Києві. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Хабарництво процвітає, шлях до енергонезалежності, туризм та рекреація. Таким був суботній випуск новин. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарних вам вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.